Добрий вечір. Ток-шоу «Ми в ефірі». Мене звати Дмитро Кобець. Цієї осені, як і у попередні, Кіровоградщина потопає в клубах диму. Спалювати опале листя вважається майже національною традицією та єдиним шляхом фактично позбутися його. Ми говоримо про те, чи всі знають, що це не лише шкідливо, але і заборонено українським законодавством. При згорянні однієї тонни рослинних залишків у повітря вивільняється біля 9 кілограмів мікрочастинок диму. До їх складу входять пил, окиси азоту, угарний газ, діоксини, важкі метали і низка канцерогенних сполук. В тліючому без доступу кисню листі виділяється бензопрен, що здатен викликати у людини ракові захворювання. Окрім того, спалювання листя призводить до руйнації ґрунту, адже у вогні гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми. За нормальних умов, коли листя перегниває, необхідні речовини повертаються в ґрунт. Таким чином спалювання листя щороку призводить до все більшого збіднення ґрунту. Дим від вогнищ у туманні дні може створювати смог і надовго зависати у повітрі. Це призводить до збільшення дорожньо-транспортних пригод. До того ж, попадаючи у легені, смог викликає суттєве погіршення здоров'я людини. За самовільне випалювання сухого листя, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачено штрафи від 340 до 1360 гривень. Ну, це так коротко ми нагадали вам про шкідливість цього процесу. Нагадаю, ми сьогодні говоримо про те, що в області і у Кропивницькому спалюють листя, а це шкідливо і карається законом. Детально будемо це обговорювати з наступними учасниками. Андрій Максюта, начальник спеціалізованої інспекції Кіровоградської міськради. Олександр Яремчук, начальник відділу екологічного контролю Державної екологічної інспекції в області. Ганна Скічко, комерційний директор компанії «Екостайл». І Ілона Грабар, голова квартального комітету номер 15 району Новоолексіївки Кропивницький. Добрий вечір, панове. Добре. Ми працюємо в прямому ефірі, тому телефон студії 33 82 94. Маєте інформацію, дзвоніть, і Максюта одразу після ефіру поїде до вас. Ну, або ж до ваших сусідів, якщо вони палять листя. На початку програми ми говоримо про те, чому все ж таки сьогодні, у 2017 році, восени, ми, за великим рахунком масово, я вживу це слово, продовжуємо спалювати листя. Але для того, щоб підсилити важливість цієї теми, ми зробили наступне – ми вивчили соціальні мережі, ми вивчили скарги на гарячу лінію міського голови Кропивницького. І, власне, зараз послухаємо очільника цієї гарячої лінії. Він нам розкаже про кількість цих випадків, наскільки це суттєво. Давайте послухаємо. На сьогоднішній момент на гарячій лінії зафіксировано около 10 обращений. По вопросам сжигания листьев. В основном это обращение от жителей частного сектора. По сравнению с прошлым годом цифра не сильно большая, так как в этом году мы начали говорить заранее об этой проблеме. На каждом аппаратном совещании мэр города акцентирует внимание на том, что вывозка листьев происходит бесплатно, проводится бесплатно. Информацию квартальные передают нашим коммунальным службам. В жилых микрорайонах, где обслуживают жители, ЖЭО сообщает коммунальным предприятиям адреса для вывоза мусора. Десять випадків – це от, ну, фактично з початку сезону. Багато чи мало? Лейбенко сказав, що почали менше палити, тому що начебто профілактика почалася і з нашою допомогою теж. В яких районах палять? По всьому місту? Чи це з одного з 10 скарг? Дмитро, насправді це дуже серйозна проблема. Маємо сьогодні сигнали з усіх куточків нашого міста. Чадить, димить, горить в усіх, без винятку, мікрорайонах нашого міста. В різний час палять листя, городні відходи, садові відходи, трав'яні відходи, тверді побутові відходи навіть, деякі громадяни наші безвідповідальні. В будь-який час доби. І усі категорії населення, різні за віком, за соціальним станом. Ми вже починаючи тільки з настанням осіннього періоду, тобто з вересня місяця,
маємо більше 45 протоколів по спалюванню. Тільки ж за сьогоднішній день в рамках відпрацювання маємо 4 протоколи. В рамках відпрацювання минулого рейду маємо 5 протоколів. Це конкретно ловимо за руку людей, конкретно ловимо не просто там кострик маленький, люди, а це великі згарища, великі кучі люди накладають саме цього мотлуху всього, сміття, листя, городних відходів. Тому в усіх куточках це, як правило, приватний сектор в більшій мірі своїй. От. І є навіть центральна частина міста. От навіть сьогодні особисто їхав по вулиці Винниченка, по проспекту Винниченка, перепрошую, і впіймав за руку на гарячому під час спалювання громадянина України, громадянина, мешканця нашого міста, який кучу, ну, десь наклав цього листя і городини. Ну, десь метра півтора була оце, купа ця, да. Вона чаділа так, що ми побачили її аж біля. Що сказав цей чоловік? От що він сказав? В тушу більше не буду. Ну, розумієте. А з якою метою запалив взагалі? Ну, тобто, от бачите, це благородна мета, наче людина хоче зробити місто чистішим, так чи ні? Послухайте, ну, з якою метою, це тільки йому відомо. Він мені в кінці почав про пенсію розказувати, розумієте? Що маленька дайте пенсія? Дайте пенсію, да. Тому палимо листя. Тому... Ілона. Приватний сектор. Ну, Максюта про це сказав, пан Максюта про це сказав. Так, звісно. Це ваш район, ну, Новоолексіївка. Звісно, в усіх. Хто пали листя? Які, що це за люди? Чи всі? Ну, є, мабуть, ті, що привикли, ті, що звикли, скажімо так, з однієї сторони, і ті, що до сих пор не усвідомлюють, що це наскільки забруднює повітря, що це викликає дуже багато хвороб, не тільки дихання, це онкозахворювання. Тобто вони думають, якщо це нас не стосується, значить це все нормально, значить спалювати можна. Я додам, більше все ж таки спалюють люди у віці. Тобто люди, кому за 50. От ми ловимо таких людей, і ці люди документуються, протоколюються, проводимо також і профілактичні бесіди, але більшість... Ну, скажімо так, як можна сказати, з радянських у них закалка така, що треба восени спалити листя, а весною треба ще суху траву попалити. Є ще одна причина, чому вони це роблять, ну, люди за 50. Ймовірно, вони просто не знають, що з ним робити. І, до речі, «Екостайл» у нас це підприємство, яке займається утилізацією, в даному випадку, і листя. Ви ж постійно приймали безкоштовно це листя на звалище? Чи ось лише в останні роки? І справді тут є логіка, що люди, ну, просто не знають. У нас є ось навіть скрін з Фейсбук, не помітив, був він чи ні, про те, що людина пише, а я не знаю. Безкоштовно листя офіційно приймається лише цього року. До цього міська влада проводила суботники сезонні восени і весною, коли підприємства мали змогу вивозити листя упале, подібне сміття, рослинне сміття до нас, і це оплачувало місто. Зараз ми взяли на себе це навантаження в зв'язку з тим, що нам також це цікаво. Цікаво отримати окремо листя. Ну, є маленький секрет, чому у вас ці хробаки американські? Каліфорнійські. Каліфорнійські, ну, бачите, навіть конкретно. І крім того, це коли листя люди, котрі палять або не палять, виносять поруч з ТБО, твердими побутовими відходами, вони порушують наш графік вивозу. За рахунок того, що якщо звичайний маршрут займав до 5 годин, він був маршрут сміттєвоза, вивіз сміттєвоза, мав 3 ходки на полігон. Зараз це 6-8 ходок, той самий маршрут. Тобто маршрут розтягується за рахунок того, що люди це накопичують листя разом з ТБО. Ну, це окрема розмова, тобто тут ще треба підходити, що називається, творчо до цього вивозу цього і сміття, і листя. В одну машину не можна. Збирати не потрібно. Олександр, у вас серце кров'ю обливається. Ну, дійсно, тут розповідають, що складають все в кучу. Ми переходимо до Євросоюзу, а Євросоюз передбачає роздільний збір відходів. Це вже у них в Європі це як прийнятий закон. Людина формує кожен цей пент, пляшків складається в одну,
відходи харчові в іншу, і це все. Тобто, уже... Я перепрошую, вам не здається, що варто порівняно зупинитись на тому, щоб люди припинили його палити, як мінімум. А вже от роздільний збір сміття, це вже, знаєте, ну, наступним поговоримо. Отож... Чому палять? Ваші сусіди палять? Я думаю, що так. Я думаю, що ні. Ну, тому що ви з ними говорите. Да. Я думаю, що ми общаємося, ну, вечорами, і будемо говорити, побачивши, то... Люди вже розуміють і вони знають, що таке компостна яма, що таке можна зібрати, що таке, будемо говорити, даже якщо частний сектор, то це, будемо говорити, органічне добриво, вже готове, не потрібно його придбати в магазині, це економія коштів. І хто займається, садівники, і мульча, і це все, це зрозуміло, що це ми викидаємо. Тобто ці аргументи находять відгуку серцях тих, хто палив це? На превеликий жаль, будемо говорити, не тільки в нашому місті, а й по всій області, так і ми займаємося Кіровоградською областю, та по всій Україні це стоїть нагальне питання по спалюванню, не тільки листя, а й сухої рослинності. Дуже багато випадків, коли органи місцевого самоврядування організовують спалювання. Недавно в прошлому... Спалювання? Да, так, і уявіть собі, що це вже купа не півтора метрова листя, а мабуть, що значно більше. Там, мабуть, вантажівками звозять і спалюють. Якщо я правильно вас розумію. Органи місцевого самоврядування притягнуто землевпорядника Світловодського району сільської ради, який здійснював спалювання. І на намагання пояснити це все, людина не розуміла цього. Її це прийшлося притягнути в посади. Це не органи, це суб'єкт, це конкретна посадова особа, да, або уповноважена. Да, організована, одним словом, якщо там такі речі відбуваються. Сільської ради, ви розумієте, це було на, біля селищної ради зібрано купа листя і підпалено, яке могло бути привести до наслідків. Давайте послухаємо про ситуацію в області народного депутата Яринича. Він, до речі, от саме з цієї теми, тієї теми, як спалюють не лише листя, сухостій, бабіч дороги теж просто часто горить, неконтрольовано. Я був неприємно вражений, приїжджаючи зараз у Верховну Раду, приїжджаючи через Знам'янку, я побачив, яка кількість сміття спалюється сьогодні, який дим стоїть по всій Знам'янці. І, звичайно, що це залежить десь і від адміністрації, від влади, тому що якщо на це впливає і звертає увагу влада в Кропивницькому, то я не так багато бачив на сьогодні листя, яке спалюється. А ось в Знам'янці чомусь це абсолютно... Абсолютно нормально. Якщо ми зараз будемо з вами говорити про онкологічні захворювання, звичайно, що канцерогени і бенсперени – це досить активні агенти, які будуть впливати негативно і, перш за все, це на легеневу систему. Диму багаття десь приблизно в 350 разів більше речовин, ніж в сигаретному диму. Ці канцерогени, вони відкладаються безпосередньо в епітелії наших легенів, альвеолах, і там проходять ті процеси, які можуть стати причиною онкологічних захворювань. Дуже добре, що такий поважний лікар прокоментував те, до чого призводить спалювання листя та побутового сміття. Тому що деякі диванні коментатори, я наголошую, диванні коментатори в тій же мережі Facebook закидають, буцімто нам нема чого робити, буцімто це незначні порушення, за які не потрібно чіпати людей, пенсіонерів, там знову ж таки зводиться все до того, що а дайте пенсії, а зробіть їм там якісь льготи. Я наголошую, це серйозне порушення. Цим усім смогом, сморідом, цими важкими вивільненнями з того, що спалюється, дихають наші дітки, дихає наша громада, дихає кожен містянин нашого міста, а потім, не дай Боже, має проблеми зі здоров'ям. Не сьогодні, завтра. Я думаю, що чомусь ті, хто спалює листя, вони в останню чергу думають про проблеми із здоров'ям, так чи ні? Ну, звісно. І дуже часто, придивитися, да, до того, біля цих кострів, біля цих палищ, скільки діти в основному, діти дошкільного віку, підлітки, вони дихають цим і, звісно, потім починаються всякі респіраторні захворювання. Як у вас минулого року було із листям? От сьогодні, ми справді, це як фактично профілактика у нас іде, тому що ще не сезон, ще не листопад.
А як було минулого року? Була система вивозу? Чи масово народ збирався? Слава Богу, що люди якось трохи вже розуміють і збирають хоча б окремо це все в окремі мішки, в окремі там пакети або зв'язками, навіть там звичайними вірьовками, от там від всяких там помідорів, ну такого, огородини всякої, то вони збирають якось, ну, що знаєте, робили? Зносили в якесь окреме місце? Чи виставляли поруч із сміттям? Як? Поруч із сміттям виставляли. Поруч із сміттям? Так, да. А ось цікавий момент поруч із сміттям. Ось ми до нього нарешті дійшли. Питання в тому, що тариф на тверді побутові відходи ось нещодавно було підвищено. Це з одного боку. А з іншого, на сайті Кіровоградської міської ради було розміщено інформацію, ось вона до вашої уваги, що листя, а це є фактично тверді побутові відходи, утилізуються безкоштовно. Ні. І ось як в цьому це сенсі... Органіка. Листя – це органіка, це зовсім інше. Як в цьому сенсі бути тим людям, які виносять листя поруч із своїм побутовим сміттям? Листя не входить в норми накопичення, яка прийнята законом. Опале листя там окремою строкою не входить до норми накопичення, на основі якої приймаються тарифи і затверджуються виконкомом. Тобто, фактично, споживач, котрий виносить поруч з твердими побутовими відходами листя, городину, він не сплачує за її вивезення. І те, що ми її забираємо, а ми її забираємо, за рахунок чого збільшується час в маршруту нашого, ми її забираємо, перенакопичення, це благодійний наш порив, щоб місто було чистим, щоб люди все ж таки не палили. А сьогодні, коли влада, спецінспекція, ми хочемо допомогти людям зробити реальний проєкт, ми просимо всі ці відходи, листя, городини складати окремо. Тому що це коли це російською, вибачте, коли люди це будуть робити, ми зможемо вовремя забирати людей як в початку маршрута, так і в кінці. І також для людей не буде складності в дихати цим димом. А знаєте, я знайшов частково відповідь на питання, чому все ж таки або палять, або виносять у кращому випадку зібране листя і ставлять поруч з звичайним сміттям. Я так думаю, що по місту не визначені місця збору цього листя. В окремих районах так склалося історично, можливо, як на Новоолексіївці. Ось тут ми збираємо сміття, а ось сюди, ну, на інший квартал, ми збираємо листя. І коли його накопичується, приїжджає машина за костелю, забирає це листя. Ось і все. Але загально такої сітки, знаєте, ні, немає. Немає. Можна поясню? Я трішки відповім на те питання, доповню відповідь на те питання, яке ви задали, як було в минулому році. В минулому році був суботник, про який вже говорила Анна Леонтівна. В минулому році окремі депутати, їх близько 15, які відповідально поставилися до даного питання і допомогли жителям, виборцям своїм на округах, забезпечили транспортом, забезпечили людьми, які це листя навантажували, і вивезли його, допомогли громадянам вивезти це листя, яке вони накопичували в місцях збору сміття. Маємо, на жаль, дуже неприємний досвід у нашому місті. От підприємство «Перевізник сміття» допустило кілька таких, от скажімо, вони потім це все виправили, але маємо такий осадок. Значить, не своєчасно вивозили сміття, от пам'ятаєте, це було і взимку минулого року, і восени, і були певні питання. Тобто це покладається, ви так... І люди, да, я ж до чого, я переходжу і підходжу до відповіді. Люди мають гіркий досвід, в тому числі і квартальні, голови квартальних комітетів. Вони говорять про те, що якщо зараз ми визначимо ті місця, куди окремо люди знесуть листя, це все перетворять у стихійні смітники, на екостайлево своєчасно не забере, і перетворять це все на стихійні смітники, які потім покриє сніг. А потім, що ми будемо мати? Кучу гури величезні. Будемо мати весною це все вже потім перегнивше. Ви виправдовуєте таким чином тих людей, які все ж таки... Ні. Я сьогодні намагаюся, послухайте. Я сьогодні, значить, ми ловимо за руку тих, хто порушує правила благоустрою. Ми протоколюємо їх незаконні дії. Вони відповідають. От буквально сьогодні була адміністративна комісія вранці. Було оштрафовано 4 порушників правил благоустрою в частині саме по фактам спалювання листя.
Люди були покарані максимальними штрафами. Ці люди вже й 10-му закажуть, що не потрібно таке робити. Ці люди сьогодні притягнуті до відповідальності. Ми через засоби масової інформації, в тому числі завдяки і вам, журналістам, всім, ми донесли до людей, до тих навіть, хто вчора був несвідомий, а сьогодні вже свідоміше ставиться, розуміє. Розумієте, про що я говорю? Що ми сьогодні відповідаємо не лише, щоб людей карати і ловити. Немає місць, я ще сьогодні і немає місць, де збирати листя. Немає місць. Немає. Вони мають бути, як ви вважаєте? Ми обзвонили всі квартальні комітети, голів квартальних комітетів з проханням визначитись на своєму квартальному комітеті з місцями для збору опалого листя та городини. Деякі квартальні, наприклад, 25-й Ленінський, вже надали таку інформацію, але там ще листя немає, тому що немає морозів. Але вони готові надали. І ви готові. Так. Коли дзвонить частний приватний сектор на операторів, ми просимо їх звертатися до квартального комітету, до голови, яка має їм донести, куди складати це листя. Після чого квартальна або замісник квартального, або відповідальна особа якась біля цієї кучі листя може набрати оператора нашого і має бути оформлена заявка, 2-3 дні це листя буде вивезено. Тобто я зрозумів, навіть без цієї системи квартальний визначає, інформує своїх мешканців, вони накопичують листя в одному місці, потім дзвонять вам і ви вивозите, навіть якщо немає. Більше того, ми співпрацюємо тісно зі спецінспекцією, з її інспекторами і навіть заявки від інспекторів, які безпосередньо на місцях, безпосередньо бачать це накопичення, вони дзвонять вже зараз, є такі точки, де ми виїжджаємо, забираємо листя, якщо там, якщо це опале листя, якщо це окремо. Якщо ви знаєте, дуже важко знайти це місце, тому що кожен громадянин каже, ні, біля мого двору не потрібно, ні, біля мого двору не потрібно. Тому що вони приїдуть, оце все зберуть, а це все, оце все, що залишається, мені треба йти і прибирати. Це неодноразово, навіть проти того мусору, того бруду, яке зараз залишається. Це дуже важко, тому що дуже багато людей і зараз як жалуються на те, що вони прибирають після тих людей, які збирають, зносять з усієї вулиці, там з піввулиці, вони зносять на одну точку, яка там знаходиться. Більше якогось подвір'я, побутові відходи. І... Навіть з тим. Тому я ж кажу, що дуже важко знайти. Треба ставити якусь фінальну крапку, тобто прибирати після того, як прибрали. Дуже важко знайти те місце, де знаходиться. Це повинно бути, я не знаю, ну я ж кажу, це неможливо. Саме тому ми звернулися саме до квартальних комітетів, адже самі ми не можемо визначити, тому що ми не знаємо всього міста, і де, можливо, десь якісь загрещені будівлі, можливо, там не живуть, можливо, якийсь п'ятачок, де, ну там, біля стовпа, де можливо. Я не говорю, що це має бути одне місце на квартальний комітет, або два навіть, різні квартальні комітети, або це дві вулиці, або це там 10 вулиць різні. Тому в залежності хоча б десь на перехрестях, щоб машина, яка збирає листя, нехай вона проїдеться по вашому району, по якійсь вулиці, там збере, але не біля кожного будинка, адже це наше... Більш молодшого віку люди можуть донести той мішок, чи два, чи три, чи скільки вони там зберуть. А якщо людина в віці, вона не понесе те сміття. Слухайте, ви можете організувати якось, допомагати цим людям, тому що це справді важко, там в мене горіх у дворі і просто, з дружиною там кілька ходок зробили квартал, щоб віднести з одного дерева. Це справді важко. Уявіть собі, якщо немає городу, і це треба десь утилізувати. Я вже мовчу про область, Олександр. Взагалі, мабуть, що там-то ані Екостайлу, ані будь-яких інших підприємств, вам залишається лише накладати штрафи, тільки хто це робить і як кого ви ловите, крім Світловодська, звичайно. Ловимо будемо говорити, спочатку 2017 року поставимо так, розподіл. У нас є порушення правил пожежної безпеки в лісах, це 77-ма адмінкодекса, і порушення правил спалювання сухої рослинності та її залишки, це 71-1. От на сьогоднішній день по першій статті по порушення правил пожежної безпеки в лісах нами складено 29 протоколів, оштрафовано на суму 5 тисяч гривень. І по сухої спалюванні рослинності це 33 протоколи, там накладено 8 тисяч гривень. Але в тому же Світловодську два випадки було зафіксовано, коли порушник здійснив спалювання і було загорання.
і пошкодив зелені насадження. Тобто, коли він підпалив цю суху рослинність, пішов пожар, лісова пожежа і згоріли дерева. Крім того, він ще буде сплачувати. На сьогоднішній день займаємося збитки, які нараховані за пошкодження дерев. Ми фактично, ось вашими словами, підійшли до другої частини програми. Це вже про ту систему штрафів і систему покарань, яка існує щодо паліїв листя. І питання, наскільки вона ефективна. Я скажу так, мені здається, що в області ця система неефективна. У вас немає інспекторів, у вас немає достатнього штату, як це ще сказати, на сьогоднішній техніки. День, у нашому відділі, який непосередньо займається рослинним світом, у нас 5 інспекторів знаходяться, але за допомогою в нас залучається до цього Українське товариство мисливців та рибалок. Вони зацікавлені в цьому через те, що коли спалюється суха рослинність, це залишки, це вигорають гнізда, гине птахи. Вони займаються цим. На сьогоднішній день законодавством передбачена їм можливість складання протоколів. вони складають, передають. Складають, справді складають. Складають, лише законом передбачено, так? І будемо говорити, вони одні з активніших цих учасників. Крім того, мисливці, які займаються, ну, здебільшого мисливці попереджають, намагаються зашкодити спалювання, особливо черету, це все. Є громадські організації, крім того, що в нас є громадські інспектори з охорони довкілля, при нашій інспекції, які складають протоколи, є громадські організації, це громадська організація є екологія. На сьогоднішній день ми спрацюємо з льотною академією. Вони нам надавали квадрокоптер. Тобто за допомогою квадрокоптера... Один раз чи регулярно? Ну, будемо говорити поки по можливості. Все-таки це не дешево. Ну. Так, ну за великим рахунком цей квадрокоптер має бути у вас у розпорядженні. Штрафи і покарання. Я нагадаю, ми говоримо про спалене листя сьогодні, як у Кропивницькому, так і будь-якому населеному пункті області. Прямий ефір, маєте телефони студії, дзвоніть, будь ласка, якщо є що сказати або запитати. Ви ходите в рейди, ви накладаєте штрафи, але чи завжди ви накладаєте штрафи? Чи так легко скласти як мінімум протокол на порушника? Ну, послухайте, ми ходимо в рейди і виконуємо свою поточну роботу кожного дня і без рейдових відпрацювань в рамках покладених повноважень. І ми не накладаємо штрафи, ми фіксуємо правопорушення адміністративні і направляємо на розгляд адміністративних комісій при виконавчих комітетах міської та районних рад. Що ми маємо? Дійсно, протоколи складаються нелегко. Тому що на сьогоднішній день в нашій державі діє низка законів, які захищають, скажімо так, в лапках порушників. Чому? Захист про персональні дані. Да? Тобто особа відмовилася називатися. Хто може встановити її особу? Тільки поліція, тільки правоохоронний орган. На відео на початку програми ми бачили, що там були представники поліції поруч з вами. В 20-ті числа вересня, якщо я не помиляюсь. На цей рейд поліція долучилася до нас, патрульна поліція. Були її представники, і, до речі, сьогодні були також представники патрульної поліції в рейді з нами. Також ми піймали за руку кількох порушників. На жаль, чомусь немає представників екологічної інспекції. Так, слухайте, ви говорили, поліції мало чи немає, це проблема. Ні, це проблема взагалі. Є поліція, накладаєте штраф, правильно? Ні? Є поліція, ми не накладаємо штраф. Фіксуємо. Виписуєте, встановлюєте особи. Безперечно, фіксуємо, встановлюємо особи порушників, і вони притягуються в подальшому до адміністративної відповідальності. Слухайте, а ті, на яких ви наклали такий, виписали цей штраф, вони просто такі дурні, що назвали себе чи що? Ну, Дмитро, як дурні. Ви зараз підскажете людям, що не будуть себе... Ну ви щойно сказали, що... Ну, послухайте, це наша робота. Я розумію. Ми виконуємо. І знаєте як, деякі, буває, вже по кілька разів попадаються. Бо ми вже, буває, знаємо їхні дані. Допомагає поліція в цьому плані також. Допомагає... Це наші секрети, секрети фірми, так. Да. Я розумію, просто питання в тому, якщо ви виявили 10 випадків спаленого сміття, чи на всі 10 випадків буде протокол і потім покарання у вигляді? Ну що значить виявили? От ми можемо прийти, воно горить і нікого немає. Ну виявили, але ж я на костер не складу, що він димить, а не закон. Ну, можна, мені потрібен порушник. Буде. Якщо ми його ловимо в цей момент, що він палить. Окей, давайте уявімо, що це 10 випадків, коли ви застукали людину біля цього. А він каже, я сів погрітися.
Та буває всяке. Буває таке, що це важка не я запалив, у вас робота. Це інопланетяни запалили. Буває по-різному. На жаль, доходить навіть до комічних випадків. Люди влаштовують, буває навіть КВН, прям виїзні там на місці з танцями, плясками, махають там і палками, спускають собак на інспекторів. Буває по-всякому. Ви у вас же, якщо є поліція, складайте протокол про... Складаємо протоколи, все. Потім що в подальшому раджу, відповідають і будуть відповідати за порушення правил. А на вас складають протокол за те, що, чи складали, можливо? За те, що ви не вивозили листя? Або, можливо, вже натякали, що складемо, якщо не вивезете цього сезону? Ну, як чи я вже казала раніше, листя не входить до наших обов'язків. Розумію. Вони не можуть, але ми хочемо і будемо допомагати. І я ж кажу... Я просто перепрошую, Анну, я питаю наперед, от у нас буде там програма в кінці листопада чи наприкінці листопада, і уявімо собі, що залишиться якась точка, з якої не вивезуть листя. І я можу вам тоді дорікати, що ви винні в тому, що з цієї точки не вивезли сміття? Дмитре, почнемо з того, що я пообіцяв їм на нараді у міськвиконкомі, що якщо вони взяту ношу, задекларовані свої дії на сьогоднішній день, де вони заявили, що вивозитимуть, а ми заявили людям, що я, міський голова, секретар міської ради, заявили людям, що, будь ласка, шановні, не паліть, виносьте, екостайл буде забирати, а екостайл його не буде забирати, повірте мені, я їм на нараді пообіцяв, воно буде на екостайлі це листя. Листя та сміття, якщо не своєчасно буде вивозитися, і повірте, на екостайлі мається на увазі не на сміттєзвалищі, а там, де береться екостайл. Да. Я зрозумів. Нагадаю, прямий ефір, там у нас щось з телефонною лінією, дзвінки чую, але не чую голосу. Що хотів запитати, лякають штрафи чи ні? І, до речі, знаєте, найцікавіше питання до квартального комітету, а квартальний чи квартальна в вашій особі, ви хто? Друг сусіда чи спецінспекції? Зрозуміли, Натя? Зрозуміла. Дуже таке цікаве, звісно, запитання. Ну, звісно ж, ми друг спецінспекції, тому що це зацікавлення, я як мати двох дітей, зацікавлена в тому, щоб не було поряд ніякого паління, ніякого диму, тому що ним же ж будуть дихати і мої діти, не тільки там. Ну, а були такі випадки, що ви повідомляли на мешканців району чи кварталу вашого в спецінспекцію? Було. Ну, особисто я, мабуть, не повідомляла, тому що я тут тільки недавно. Угу. Але повідомити? Звісно, повідомлю. Звісно, повідомлю. Телефони є, так що все записано. І... Ну, а потім до вас прийдуть і скажуть, ах, ви ж така-сяка, ви мене здали там. Ну, треба думати про те, що ти робиш, відповідати за свої дії. Я бажаю вам не втрачати сміливості. У нас є телефонний дзвінок нарешті. Алло. Добрий вечір. Добрий, слухаємо вас. От я хотіла сказати, ми живемо по вулиці Верхня Биковської, нижче Пушкіна, а вище частний сектор оцей. От зараз... Нельзя открыть ни форточку, ни вікно. Скажи, выезжай сейчас после этого. Вже поїхали. Вже, так вони ночью це палять. Да, дуже багато випадків, які ночі. На вулиці дим. Стоїть дим. І постійно оцей частний сектор, постійно це палить. А скажіть, прямо зараз, тобто хтось палить листя, так? Ну, зараз не видно, хто палить. Але дим є? В тому, що невозможно открыть форточку. Воняє димом. Я зрозумів вас. Дякую вам за дзвінок. Поїдемо. Поїдемо. Поїдемо, сказав Максюта. Але ж справді от цікавий нюанс. Вночі можна просто вийти і запалити, ну, скажімо, там о 12. І перед тим, як лягти спати. Ну, здебільшого так і палять, через те, що люди повертаються з роботи. Ну, основна маса працює в день. А вже ввечері. Ну, деякі ховаються, так, просто щоб сусіди не так, бачили, ну, і не повідомляли. Ні, так, ну, робота не причина, справді. Ні, ну, здебільшого все одно працюють хто? Це пенсіонери, які мають можливість в день запалити, а так здебільшого дійсно це проводиться спалювання ввечері. Ну, здебільшого через те, що люди працюють в основному. Слухайте, а недостатньо того факту, що листя палиться на території домоволодіння? Що тут встановлювати? На території... Не сусід же вам це закинув це листя за кордоном, і так, за кордоном так. Їде поліція, бачить, що бур'ян або травичка більше 20 см,
автоматично у цього власника домоволодіння в поштовій скринці вже буде на ранок, він вже буде бачити штраф. Уже не просто постанова, а штраф. Він вже має заплатити цей штраф. Тобто автоматично, там автоматизовується все, бази даних, безапеляційно. Він не оскаржує нічого, тобто йому вже його перед фактом ставлять, що... Це у них, а ми у нас... на сьогоднішній день. Ну ви ж бачите, що інститут прописки відмінили, сьогодні немає, значить. Слухайте, реєстрація... можна складати протокол на того, хто мешкає в цьому без прізвища чи ні? Не можна, немає, так? Немає можливості. Без особи порушника складати заочно протокол заборонено законодавством. Я думаю, треба міняти законодавство. У нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір. Ми вас слухаємо. Алло, здравствуйте. Алло, добрий вечір. Такий от вопрос. Скажіть, пожалуйста, штрафи складаються тільки по місту чи по селі також складають штрафи? Я мешкаю в селі Бережинка, а по вулиці Будівельні. І у нас дуже-дуже часто є такі пальги, які палять і вдень, і вночі, і зранку, і звечора. І якщо ви проїдете цією вулицею або вулицею 30 років перемоги, вулиці Вишневої, ви побачите майже біля кожного двору такі собі кучки спаленого листя. Як тут, як з цим бути, як боротися? Наша голова сільської ради, ну, не знаю, чи не має права, чи, на жаль... А ви, до речі, зверталися до голови сільської ради? Я перепрошую, ви зверталися до вашої сільради? Звісно. І? Звісно, у нас є така проблема, тому що ми алергіки, і ми дуже часто звертаємось до нашої голови, тому що дим заважає... Таку... Що каже голова? Послухайте. Що каже голова, секунду? Нічого. Нічого. Це не її повноваження, що нема якихось повноважень, що вона не може чи застати, чи зловити, чи Але ловити і не потрібно. Є біля домівок, біля заборів є кучки спаленого листя. Це попіл. Тобто це вже підтверджує паління. Дякую вам за питання, але от ми щойно хвилину до вашого дзвінка говорили про те, що накласти штраф чи виписати штраф на домоволодіння неможливо, тільки на фізичну особу, а для цього її треба встановити. Тим не менше, ваше питання слушне, чому Бережинка? Це приміська зона. І? Ну, приміська географічно, а але... взагалі Бережинка має окремий орган місцевого самоврядування, сільську раду. Є там сільський голова. І всі питання благоустрою та контролю за благоустроєм виключно в рамках повноважень сільської ради. Що все ж таки в повноваженнях сільської ради? Ми на території міста в липні місяці затримали порушників прав благоустрою, які розрили радіаційний могильник цезія. Один із тих, хто є власником екскаватора, який розрив цей могильник, є мешканець села Бережинка. Спецінспекція направила адмінпротокол на міську комісію, міська комісія перенаправила його на сільську комісію, взагалі до сільської ради, тому що він там фактично прописаний. Що робити цій жінці? Сільська рада закрила провадження, тому, мабуть, їм не до цього взагалі. Якщо розрили радіаційний могильник, сільська рада закриває адмінпротокол на порушника прав благоустрою, то, мабуть, не до питань спалювання там апріорі. Тобто ви допомогти їй не можете? Ні, запитайте, по-перше, сільську голову, далі запитайте, будь ласка, райдержадміністрацію, запитайте, будь ласка, екологічну інспекцію в області, запитайте, будь ласка... Питаємо прямо зараз екологічну інспекцію. Є конкретна адреса, село Бережинка. Да. Що робити цій жінці? Нашим законодавством передбачена відповідальність чинного законодавства. Закон про органи місцевого самоврядування передбачує здійснення контролю органами місцевого самоврядування. Тобто при кожній селищній раді, сільській раді повинна діяти адміністративна комісія, яка непосередньо розглядає питання по засміченню, по спалюванню, це все. Якщо там вона не створена, ну це відповідальність, будемо говорити, депутатів, які цей... Тобто вони мають, да, вони ж, будемо говорити, не я живу там, не ви живете. А ви не можете собі приїхати, це Бережинка, це поруч. Якщо вони зафіксують, будемо говорити, і встановлять, не відмовляться, будемо говорити, то можна скласти. Свідками стати чи фото показати? Свідками, зафіксовувати, фотофіксацію зробити. По цим матеріалам ми можемо скласти відповідно. Ну, який максимальний штраф, нагадайте, ви можете накласти на такі порушення? Все залежить, будемо говорити, якщо це по спалюванню в населеному пункті, так. Це для фізичних осіб від 170 до 340, якщо не мало наслідків пожежі.
якщо мало наслідки пожежі, там вже збільшується від 340 до 680 гривень. І... А спецінспекцію 1700 може? Ні, 1360 максимально. 1360, ну ти не менше більш. Дмитре, нехай звернуться на гарячу лінію голови ОДА. І повірте мені, буде дієве реагування і... Слухай, це слушне зауваження. Спробуйте принаймні таким чином, а ще краще станьте депутатом і увійдіть в комісію. Ви ж розумієте, багато... Як називається комісія? Адміністративна. Адміністративна комісія вашої сільської ради. Але це, звичайно, колись, але не сьогодні. Будемо говорити, багато скарг і люди на бездіяльність органів контролю, це все. Але кожна людина, будемо говорити, собі, якщо не контролює, і органи місцевого самоврядування, в тому числі, от вони скаржаться, у нас смітники, це все. Але люди добрі, ви ж знаєте, що... Коля, Вася, Петя вийшов вечором, виніс чи викатив теж сміття підпалив. І ви ж мовчите. А потім, коли ми приїжджаємо, питаємося, намагаємося, от ви задавали питання, чи людина повідомлена сусіда, здебільшого кожен не хоче портити відносини, це все. От за кордоном ви ж розумієте, що десь хтось щось зробив, зразу дзвінок, зразу повідомили і... Будемо говорити, ну, там з 8 само... до 17 це можна робити. Палити? Пан Максют, ні, повідомляти. І спецінспекція приїде, так? Якщо ще скажуть, що от прямо зараз палять, і він стоїть цей палій біля цього сміття, біля листя, то я думаю, що ну, є можливість заскочити швидко, так? Так, і буває, достукуємося навіть до тих, де палять з приватних домоволодінь, виходить дим, величезні клуби диму. Буває, достукуємося, буває, піднімаємо людей і відкривають. Мінімум тушать, а максимум відкривають і потім вже складають адміністративні протоколи. Інспектор. Ясно. Давайте на сам кінець, вже в третій частині програми, будемо говорити про альтернативу. Все ж таки є, що робити з цим листям. Ми вже згадали, що екостайл завіз каліфорнійських хробаків. І вони, власне, що? Вони можуть колись навіть купувати в нас це листя. Тому що ці хробаки перетворюють його на гумус, а гумус – це гроші. От він в супермаркетах продається за гроші цей гумус в пакетах, так? Тим не менше, почнемо ось із чого. Крім того ж, каліфорнійський черв'як вже ж його продають, це будемо говорити. І самого хробака можна ще продавати, це так? Це будемо говорити, чистий біоблок. Давайте подивимося. Ресторанний ділянка. Будемо говорити, це... А ще їсти його можна? Так, да, це ж, будемо говорити, чистий білок, який використовує... Поки що хробаки... Ну, не те, щоб нереально. Реально вони є, але вони не вирішать цієї проблеми. Давайте подивимось, якось із листям впорались і у Сполучених Штатах Америки. Як там його прибирають з вулиці? На родині черв'яку. А, дивіться. А, я бачу, це лісос. Наскільки недосяжна мрія для Кропивницького? Здається, дуже проста штука. От у нас є оці глобуси, машини, які прибирають сміття. І сніг, да. Це просто чіпляється на причепі, на лафеті, ось така штука. І наскільки це дорого, наскільки це космічно виглядає для нас? От його зібрали, вивезли, все, ну фактично десь на поля, можливо. До мене питання. Ну, я думаю, що вам це ближче з усіх ну, нас. Ну, не знаю. Чесно кажучи, про такий механізм ми не думали. Ну, ви знали про його існування? Побачили. Пилосмок такий собі. І? Можливо, колись, можливо, Дмитрий. В проєкті. Але на даний час я все ж таки, як мінімум, прошу квартальних визначитися з точками збору сміття. Слухайте, скажіть відверто, це не для нас, це не потрібно, це не працює, у нас немає можливості, у нас завузькі вулиці, ну придумайте що-небудь. Що це? Чи ні? Це нормальна штука, вона працюватиме для нас. Тобто дайте гроші, чи знайдемо гроші, тоді купимо. Чи не це купимо? Не це не тверді побутові відходи. Про це говорити на наше підприємство навіть не задумувалось про це, тому що... А якщо міськрада пропише в вашому статуті? Ні, це... А ми не можемо прописати. Це господарська діяльність. Комерційне підприємство. Да, це приватне. Це питання до міської влади. Я думаю, що є і сучасна снігоприбиральна техніка, і сучасна техніка з прибирання листя. Знаєте, в чому різниця між снігом і листям? Сніг, якщо не збирати, то він розтане, і шкоди, ну так собі, а листя в нас палять, це... Погано. Я думаю, все колись буде в господарстві нашого міста. Це все досяжно. Але листя зараз палять. Дмитре, я б ще звернув увагу на те, що палять не лише листя.
От сьогодні ми маємо зафіксований факт, пожежники двічі виїздили протягом доби на територію колишнього молочного комбінату, молокозаводу на Балашівці. Там запалили, висипавши перед цим, велику кількість будівельних відходів. І підпалили це все. Там і стекловата, там і поролон, там і пінопласт. От, це все горіло, чаділо, і двічі пожежники ліквідовували, локалізовували загорання там і тління цього всього сміття. На жаль, вивозять люди в нас по посадкам, які найближчі на околицях нашого міста, і ми вже тричі в цьому році фіксували порушників правил благоустрою міста Кропивницького, але які фактично проживають і зареєстровані, і вивозять сміття з найближчих приміських сіл, викидають. Як вихід? Будівництво на території міста сміттєпереробного заводу. Я думаю, що... Але це не до теми програми, листя ж туди не будуть возити, я правильно? Я взагалі про що? Екостал його забере на хробаків, да. Чи да. Для хробаків. Да. Тому... Скажіть, а ось ще одна альтернатива є, не чіпати його взагалі. От для чого його вивозити з районів, десь там, з районних селищ? Залишаємо і що? І воно там собі лежить, ну якщо це, звичайно, не проїжджа частина десь. Значить, правилами отримання зелених насаджень в населених пунктах, у парках, і це забороняється, збирання листя. Тобто вона повинна залишатись на газонах і перепрівати там, тобто удобряючи це. Так що в правилах це передбачено. От і коли говорять, що якщо в парках прибирають листя, то це призводить до 50% зниження приросту деревини, так? Да, дійсно, це порушується, бо мікрофлора. Слухайте, а у нас, ну до речі, класна тема, парки. У кропивницьких парках листя збирають і вивозять. Наскільки це логічно і виправдано. На превеликий жаль і білять ізвістю. Тобто це неправильно, треба залишати його. Правилами заборонено це. Забороняється бордюри білити. Але правилами дальше... заборонено білити бордюри і вивозити і листя з паркової зони. Так, да. І дерева білити, і вивозити листя. Воно повинно перегнівати, знаходитись в цьому. А є телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Ми вас слухаємо, говоріть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, на даний момент, куди зараз сажати листя? Листя, огородину. Ви з приватного сектору? Да, а який район? Балка. Велика? Да. А квартального знаєте? Знаю. Я думаю, що варто прийти до квартального і запитати, куди. Що скажете? Ну, і що ще квартал не рішив, правильно, будуть вони збирати, не будуть. Та як це не буде? Ви програму дивились, хай запитаєте. Що вирішив Екостал? Давайте повторимо ще. Квартальник зобов'язав і міський голова, дав розпорядження головам фортечної там, і Подільської лади проконтролювати, організувати визначення квартальними місць для збору листя. Також повідомити компанії ТОВ Екостал. Якщо вони не повідомляють, ми самі їм дзвонимо і випитуємо ці місця, щоб приїжджати і забирати це листя. Необхідно звернутися до квартального комітету. А квартальні, голови квартальних комітетів мають відповідально віднестися до цього питання та все ж таки визначити з місцями збору листя. А якщо не всі квартальні, ну давайте говорити відверто, не всі квартальні відповідальні, можуть кілька мешканців одного кварталу, кількох будинків скоординуватися і давайте ось сьогодні от біля вашого будинку, а в наступному році вже біля іншого. Так і просто там накопичувати це листя. Єдине, про що ніхто їх не штрафуватиме за те, що вони на тротуарі насипляться. Ну послухайте, якщо це визначать люди, куди вони знесуть це листя, самоорганізуються на мікрорайоні, на конкретній вулиці, то які питання? Люди то знесуть, вони то його не палитимуть, і вони його на проїзну частину не висипатимуть. Що значить? А ви випишете протокол за те, що вони там... Послухайте, якщо це буде цивілізовано, організовано там на кучі, на газоні, це все, це. Тому, ну, лише не на дорозі, лише там не перешкоджати проходам, проїздам. Організовуйтеся на мікрорайонах, робіть ці накопичення, Екостайл буде забирати. Не буде забирати, будемо вживати заходів, в тому числі і до Екостайла. А до голів районних рад Фортечної та Подільської хочу звернутися з проханням, проконтролюйте, будь ласка, голів квартальних комітетів, щоб вони організували людей, визначили місця, все ж таки визначили місця, і щоб люди в нас цивілізовано це все виносили, а Екостайл забирав. Я ще раз наголошую, відповідальність адміністративна, штрафні санкції. Ми сьогодні людям пообіцяли, що допоможемо, значить, влада міста. Давайте ми не підведемо владу міста і давайте ми, щоб ми людей не карали гривнею.
Тому що це серйозні питання. Скажіть, будь ласка, скільки вам потрібно хробаків, каліфорнійських, нагадаю, саме каліфорнійських, не будь-яких інших, для того, щоб збирати все листя з міста Кропивницького? Це ймовірно ось таким шляхом вирішити цю проблему? Вермакультури, хробаки – це тестовий проєкт. Він працює в нас, запущений з минулого року. Він в тестовому режимі, зараз прописується технологія, випробовується. І саме зараз нам необхідно це листя. І ми приймаємо все листя з міста Кропивницького, не половину, тобто вам не цього недостатньо, того, що навіть ми приймаємо для того, щоб експериментувати, для того, щоб окремо його складувати. Але якщо пофантазувати, це дієва схема, що все листя буде забирати екостайл на переробку, на компост, на каліфорнійських хробаків. Навіть крім лист, ми навіть органіку. В нас є працююча сортувальна лінія. Забиратиме. Те. А вже ж. Забиратиме. Дмитре, так. Важливе уточнення, важлива деталь. Підприємство «Екостайл» забиратиме листя, накопичене в приватному секторі, безкоштовно. Але підприємства, установи, організації усіх форм власності. Так. Це і школи, і лікарні, і дитсадки, і приватні підприємства, виробничі бази самостійно мають дбати про вивезення опалого листя. Угу. Самостійно. Його все ж таки теж прийматимуть безкоштовно. Безкоштовно прийматимуть, але вивозити на полігоні, самостійно. На Завадівці, а вивозити самостійно. Я дякую на цій оптимістичній ноті. Ну, як оптимістичній? Сподіваємось, що всі його вивезуть і не палитимуть. Ми завершимо сьогоднішній ефір. Це було ток-шоу «Ми» в прямому ефірі. Дякую, що дивились. Хай щастить.